4 серпня президент України Володимир Зеленський призначив новим головою Чернігівської облдержадміністрації В'ячеслава Чауса. Якими були перші 100 днів на посаді, що вдалося за цей час, а що ні, і над чим пан голова ще зараз працює, про це сьогодні поговоримо в студії. У нас в студії В'ячеслав Чаус, голова облдержадміністрації. Пане В'ячеславе, вітаю вас. Бажаю здоров'я, пані Ірина. Бажаю здоров'я, глядачі Суспільного. І на початку нашої розмови пропонуємо вам більше інформації про В'ячеслава Чауса. В'ячеслав Чаус народився 24 серпня 1977 року в місті Чернігові. Має вищу освіту. Із 1999 по 2000 рік працював у Чернігівській райдержадміністрації. Із 2000 по 2006 – у Чернігівському територіальному відділенні Антимонопольного комітету України. Із 2006 року керував чернігівськими філіями фінансових компаній, очолював представництво ПАТ «Київстар», згодом відділи з продажів цієї компанії та компанії «Укртелеком». Із 2015 по 2021 рік топ-менеджер акціонерного товариства «Укргазвидобування». Зокрема, займав посади директора з корпоративних та загальних питань, директора із земельних та соціальних питань, заступника генерального директора. У 2016-2020 роках член правління акціонерного товариства «Укргазвидобування». Співзасновник благодійного фонду «Малюй майбутнє». 4 серпня 2021 року В'ячеслава Чауса призначено на посаду голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Одружений, виховує 3 дітей. Пане В'ячеславе, зараз у вас є 3 хвилини для розповіді, що вам вдалося за цей час, а що ні, якою була ваша робота в перші 100 днів. Прошу. Дякую, Ірина. Це, до речі, мій перший прямий ефір. Це для мене новий досвід. Про мої 100 днів, я думаю, що ви мене ще спитаєте зараз в питаннях, глядачі. Прохання, якщо можна, теж активно долучайтесь до цього. А я свої 3 хвилини якраз використаю за нагоди під 3 теми, які зараз болючі, кричущі для області. Про них хочу проговорити. Перша тема – це вакцинація. Я про це кажу щодня і хочу сьогодні ще раз наголосити, скористаючись цим майданчиком. На сьогодні ми маємо щеплених трохи більше 27% дорослого населення. Це дуже мало, і ми бачимо, що відбувається у нас в лікарнях. На сьогодні для колективного імунітету ми маємо мати десь 70% рівень вакцинації. Маємо, на жаль, 27%. Ми бачимо, що відбувається в лікарнях. І ми бачимо, перехожу до другого питання, кисень. Ми бачимо проблему з киснем. Адже ці штами, які на сьогодні є коронавіруса в області, ці хворі, вони потребують найбільш інтенсивної кисневої терапії. Це зовсім інші витрати кисню, ніж були в попередній хвилі пандемії. І на сьогодні питання кисню стоїть гостро. На сьогодні ми ці питання вирішуємо виключно в ручному режимі, але киснем забезпечені всі лікарні. Ну, ми планували присвятити забезпеченню киснем, окрему частину програми, і у нас є запитання до вас, тому, ну, будь ласка, ви продовжуйте, а потім ми більш детально зупинимося. Я просто три ключові питання, які сьогодні турбують всіх, це вакцинація, кисень, підготовка до зими. І добавлю четверте, спілкувалися з вашими колегами, якраз ситуація на кордоні, вона теж зараз всіх турбує. По підготовці до зими Чернігівщина одна з перших війшла в опалювальний період по населенню 100%. На сьогодні бюджетні організації теж майже всі підключені до опалення або мають альтернативне джерело постачання. І на сьогодні область, я вважаю, отримала дуже гарні пропозиції по ціні на газ і для бюджету, для населення. Я вважаю, що ми цей період теж пройдемо нормально. Відносно ситуації на кордону, я думаю, що по цьому питанню теж будемо ще дискутувати. Скажу коротко, ситуація на кордоні контрольована з Білоруссю і з Російською Федерацією. Будь-яких загроз на сьогодні нема. Дякую. Дякую і вам.
Ми продовжуємо далі. І спочатку, про що би ми хотіли з вами проговорити, це про ситуацію на кордоні. Вчора ви брали участь у нараді у Луцьку, під час якої йшлося якраз про захист державного кордону. І на брифінгу після наради міністр внутрішніх справ Денис Монастирський заявив, що у разі загострення ситуації на кордоні з Білоруссю можливий в прикордонних областях введення надзвичайного стану. Чернігівщина також має спільний кордон з Білоруссю, це 227 кілометрів. І, будь ласка, скажіть, яка ситуація на кордоні зараз? От останні новини. Дивіться, до Луцьку ми провели кілька засідань Ради оборони області, на яких обговорили з усіма стейкхолдерами і службами питання ці. На сьогодні ситуація повністю контрольована. Будь-яких причин для хвилювання щодо якихось там дій на кордоні на сьогодні нема. Але, звісно, що ми передбачаємо різні сценарії розвитку подій, і, відповідно, область на сьогодні готова до будь-якого сценарію. На сьогодні ми забезпечені достатньою кількістю працівників службовців прикордонної служби, Національної гвардії, Національної поліції. Ми провели роботу з громадськими формуваннями, провели роботу з мисливцями, з промисловими рибалками, з рибоохоронним патрулем, з лісниками, які на сьогодні здійснюють свою діяльність, в тому числі і в прикордонних ділянках лісу. На сьогодні я вважаю, що ми готові до будь-яких викликів. Чи можемо ми говорити про те, що на кордоні от всі знаходяться в посиленій готовності? Не хочеться вживати слово «бойовій», але в службовій готовності. На кордоні ми завжди знаходимося в службовій готовності. Сьогодні, так, давайте назовемо це посилена готовність. Чи почалися вже заходи з посилення і, можливо, якісь додаткові підрозділи стягнуті на кордон, додаткова техніка? Частково так, і це відбувається і в ці часи, але ну, більш детально, мабуть, сьогодні я про це говорити тут не буду. Але а точно чому? Ми ну, це цікавить глядачів і цікавить жителів Чернігівської області, особливо тих територій, які межують з Білоруссю. Ну, просто питання кількісного складу, я думаю, що це ну, зараз просто не питання прямого ефіру. На сьогодні більше, ніж 2,5 тисячі осіб готові і охороняють кордон нашої області. Пане В'ячеславе, наскільки ймовірно, що буде запроваджений надзвичайний стан? Питання запровадження надзвичайного стану буде напряму залежати від тієї ситуації, яка в області. Так? Ну, ми не можемо зараз прогнозувати, як далі будуть розвиватись події. Тобто це зараз, ну, Ірина, буде так пальцем в небо. Так? Ймовірність буде розглядатись виключно після того, якщо будуть з того боку якісь дії. На сьогодні, от до ефіру, за 15 хвилин до ефіру, спілкувався з керівником прикордонного загону, на сьогодні ситуація стабільна, ніяких пригод на кордоні нема. У випадку, якщо він буде запроваджений, його запровадження стосуватиметься прикордонних територій чи територій всієї області? Знову ж таки, все залежить від тої ситуації, яка буде на кордоні. Ну, ми не можемо прогнозувати, або це будуть якісь одиничні там заходи з того боку, або буде масові. Ну, тобто це питання запровадження стану взагалі лежить ж в площині центральних органів влади, і відповідно тут вони будуть реагувати. І ми будемо підключати залежності від тієї ситуації, яка є на кордоні. Ну, на жаль, я більше зараз нічого вам не прокоментую, тому що, ну, знаєте, нема умов гри. Да? Тобто, мають чи бути... були вже випадки? Можливо, сьогодні прикордонники зафіксували незаконний перетин кордону? Ні. Не було. Та інформація, яка є на сьогодні, це фейки. Станом на 18.45, останній мідзвінок, прикордонний загон, у нас тихо і спокійно. Але це не заважає нам підсилюватись. Ми підсилюємось і робимо це навіть от зараз, в ці хвилини. Рухаємося далі. В своїй промові ви сказали, що важливе завдання зараз, в тому числі і для облдержадміністрації, вакцинація. Ви сказали, що станом на сьогодні в області вакциновано 27% дорослого населення. Яке місце посідає наша область в порівнянні з іншими регіонами? В першій п'ятірці ми, всередині, в кінці? В першій десятці. В першій десятці. Я так би сказав. Тобто за рівнем вакцинації ми в першій десятці, але ну, це, на жаль, не допомагає нам отримувати той потік хворих, які потребують кисневої підтримки із-за того, що вони не вакциновані. На жаль. Давайте далі про ситуацію в лікарнях області поговоримо. Ну і спочатку уточніть, до якого числа ми знаходимося в карантинній зоні червоній, червоного рівня, і коли буде перегляд, скільки це триватиме? У нас є кілька показників,
їх моніторить Міністерство охорони здоров'я. І виключно після того, як ми там вийдемо по цих показниках в стабільну ситуацію, тоді червона зона буде знята. Коли це буде, ніхто вам не скаже. Єдине, що я можу тут знову ж таки прокоментувати, вакцинуємось і виходимо з червоної зони. Яка ситуація в ковідних відділеннях в лікарнях області? Наскільки вони заповнені? 65% на ранок ліжок на сьогодні заповнено. Ми маємо 19 лікарень по області, маємо 2135 ковідних ліжок, 65% з них заповнено на сьогодні. Хворіє 13, майже 14 тисяч осіб. Це от зараз. Ну і ми розуміємо, що ця статистика, вона не передає реальної картини, адже не всі у нас хворі йдуть до лікаря, і не всі хворі там роблять ПЛР-тести. І хтось переносить це на ногах, як грип. Але насправді картина на сьогодні нездорова. Далі ми поговоримо про ситуацію із забезпеченням киснем в ковідних відділеннях лікарень області. І спочатку пропоную вам подивитися сюжет. 25 жовтня на брифінгу в Чернігівській міській раді гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар заявив, що у медичному закладі залишилося кисню на кілька годин. Тоді нестача кисню виникла через проблеми з його поставками. Те, що я знаю з засобів масової інформації, два заводи у нас стали на профілактичний плановий ремонт. Ще один завод, зламалося якесь обладнання, він теж на ремонті. Незважаючи на те, що у нас є контракт і, в принципі, фірма-постачальник повинна була забезпечити всі свої зобов'язання згідно контракту на поставку кисню, але ж з причин, які я вже озвучив, вона не в змозі сьогодні зробити це. Дефіцит кисню був і в лікарнях області. 26 жовтня Чернігівщина отримала 20 тонн кисню як благодійну допомогу. Вантаж доставили з Маріуполя. Про це Суспільному в той же день підтвердила заступниця голови облдержадміністрації Жанна Шерстюк. Вона зазначила, цих об'ємів кисню мало вистачити на тиждень, щоб забезпечити лікарні Чернігівської області. Прокоментуйте, будь ласка, чому кисень шукали для області благодійники, а не обласна влада? Ну, обласна влада теж була долучена до того, щоб шукати благодійників для забезпечення киснем. Давайте так це називаємо. Тобто ми були на контакті з благодійниками, насправді. І вже за добу до того, як Владислав казав, що в Чернігові не вистачає кисню, його лікарні, вже були ці обсяги. По цим обсягам домовленості були, і кисень вже був в дорозі. Поясніть, будь ласка, ще благодійники допомогли, щоб кисень приїхав в Чернігів. Він в Чернігів приїхав за гроші чи ні? Чи це подарунок благодійників? Ні, не за гроші, благодійники. Ну, благодійна. Тобто 20 тонн кисню Чернігівській області подарували. На сьогодні, дивіться, на сьогодні ситуація дійсно кричуща з киснем, вона не тільки в нашій області, ну, і не тільки тому, що регламентні роботи на двох заводах. Хоча це теж я розумію, що воно співпало якраз з піком пандемії. Найголовна причина, що хворі зараз потребують кисневої терапії в 5-10 разів вищої, ніж це було в попередніх хвилях. Тобто кисню ми стільки не використовували в попередній хвилі, використовували в рази менше. Відповідно, на сьогодні є дефіцит. Відповідно, на сьогодні ми будь-яку можливість розглядаємо і приймаємо. Якщо це буде благодійна допомога, я буду вдячним благодійникам. Звісно. Давайте по цифрах тепер. Як зараз забезпечені киснем лікарні області? Який обсяг є, наскільки його вистачає? З обсягом дуже важко розмовляти, наскільки його вистачає, тому що змінюється постійно кількість осіб. Ну, в середньому, скільки в день витрачається кисню? Дивіться, 3, 4, 5, 6 тонн. Це може бути по-різному. Тобто цей показник, він може бути різний. На сьогодні, ми на сьогодні домоглися спільно з Міноборони, і дякую їм дуже за це, і головнокомандувачу в тому числі. На сьогодні ми розгорнули, ну зараз, слава Богу, вже ця станція приїхала в Півці, тому що тиждень мешканці прилеглих будинків до військового так, заводу заважали слухали. Людям. Заважали, на жаль, я вибачаюсь, я прошу вибачення у мешканців, але це була необхідність. Ця киснева установка генерувала 1300 тонну 300 там на добу, і відповідно це той кисень, який роз'їжджався по чернігівським лікарням. І от зараз мова йде про кисень в балонах, так? Да. Ні, це цистерна, яка зливає, потім це жидкий кисень.
Відповідно, на сьогодні область забезпечена концентраторами, забезпечена балонами. На сьогодні є питання по рідкому кисню, відповідно, але критичності нема. Не було жодної лікарні. Ви можете сказати, от зараз запаси області, наскільки вистачить кисню? 2-3 дні. На 2-3 дні вистачає. Але воно так іде, і кисень поновлюється. Тобто ми постійно робимо постачання. Це все відбувається в ручному режимі. От об'єктивно. Тобто у нас немає таких постачання, великих ви зараз говорите про постачання. Мова йде про місцевий завод, про який ви говорите? Чи... Ні, це то на 300, і вистачає на Чернігів, і то там ще більше. Це якраз ті постачальники, які на сьогодні вже відновили свою роботу. Які там в ручному режимі на сьогодні на території України ми це кисню розподіляємо. Не тому, що ми не готові, а тому, що його не потрібно було стільки на попередніх хвилях. Зараз ми маємо витрати в рази, в 5-10 разів більше кисня по терапії, ніж ті, що були раніше. Про лікарні поговоримо далі. Коли ви прийшли на цю посаду, одним із перших своїх кроків ви говорили про те, що проведете аудит в лікарнях області. Чи вдалося вам за 3 місяці його провести? Розкажіть, будь ласка. І якщо вже провели, то що виявили, який результат аудиту? На сьогодні за 3 місяці ми встигли провести аудит профільного управління. Це був професійний аудит. Відповідно, ми виявили низку ризиків. Ми зараз працюємо з цими ризиками. І, відповідно, наразі є кілька коригувань, в тому числі і по комплексності управління, коли ми розглядаємо взагалом медичну систему. Що я зараз маю на увазі? Я маю на увазі, що у нас в одному місці, якщо ми кажемо про Чернігів, мабуть, не має бути такої жорсткої конкуренції серед закладів. У нас заклади медичні мають один одного доповнювати. Це я зараз щодо медичних послуг. Друге питання – комплексності, про яке я кажу. Розумієте, якщо у нас є амбулаторія, яка введена в експлуатацію рік тому і чекає приїзду голови обладміністрації або якогось іншого чиновника, який скаже, а ви в своєму розумі відкривайте. Тобто у нас є амбулаторія, поруч з якою сиплеться штукатурка, і новий об'єкт стоїть, який вже перезимував без опалення, а все, що треба, це піти домовитись там, з Обленерго, договірні відносини, просто включити, там, зробити лічильник і це зробити. І тут нема комплектності. У нас управління капітального будівництва об'єкт здало, поставило собі галочку зелену, прапорець підняло, у нас все добре. Управління охорони здоров'я цю амбулаторію не взяло, тому що це там, питання громади. Вибачте, у нас управління охорони здоров'я має відповідати за всі заклади. Пане В'ячеславе, ви сказали, що під час аудиту в управлінні виявили ризики. Що це за ризики? Це більше ризики, розумієте, ті внутрішні процеси, які є, вони не оптимальні. Тобто ми маємо десь цю ланку зменшувати для того, щоб пришвидшити рішення. Тобто у нас з цим є біда на сьогодні. Тобто ми рішення приймаємо дуже довго, навіть ті, які відповідальності. Після того, як ви зробили аудит в управлінні охорони здоров'я, чи залишилась у вас потреба проводити аудит в лікарнях області? Якщо так, коли він в обласних закладах ми будемо проводити аудит після того, як спаде хвиля коронавірусу чергова. Обов'язково. І ми маємо дивитись на фінанси, тому що у нас лікарні теж мають проблеми там з фінансуванням енергоносіїв, компенсації. У нас ми маємо оновлювати лікарні на сьогодні. Ми маємо все ж таки, щоб зробити все, щоб наші люди отримували послуги якісні і доступні. Тому аудити такі будуть обов'язково. В першу чергу це стосуватиметься обласних закладів охорони здоров'я. Дякую. Зараз ми з вами зробимо паузу на запитання у Вайбері і у Фейсбуці, а потім продовжимо далі нашу з вами розмову. І зараз хочу вам поставити запитання від Володимира Ткача. Він запитує, просить вас, щоб ви розповіли про ліквідацію держлісгоспів Чернігівській області. І запитує саме про Семенівський і Добрянський держлісгосп, які безпосередньо знаходяться на кордоні з Росією і Білоруссю. Чи знаєте ви взагалі про цю ситуацію і що ви як голова ОДА можете зробити? Втрутитися? Будь ласка. Дякую, Ірина.
поставив це запитання для Володимира Ткач, наш глядач. Да, шановний Володимире, на сьогодні у нас є реорганізація за наказом Держлісагентства. З 12 лісгоспів у нас залишаються 5. Чи є це рішення ефективне? Ну, от я зараз з точки зору бізнесу, я був у бізнесі, так? Управляти 5 юнітами набагато простіше і ефективніше, ніж управляти 12 юнітами, якщо ці юніти однорідні і виконують однакові функції. Насправді лісгоспи виконують однакові функції у нас. Тому 12 чи 5? 5, як на мене. Питання реорганізації. Ну, у нас була зустріч із Блоховцом, з керівником Держлісагентства, і у нас було 3 зустрічі, насправді, із представниками громад, з представниками лісгоспів. Все, що ми маємо забезпечити, всі податки, всі робочі місця мають бути збережені. І в Добрянці, і в Семенівці. Чи дотримуються такої обіцянки Держлісагентства? Те, що є на сьогодні, у мене інформація так. Тобто там будуть незначні скорочення, вони виключно стосуватимуться адміністративного, звісно, персоналу, тобто робітничі професії всі будуть залишені. І ПДФО, у нас є домовленість, що все ПДФО буде лишатись на місцях. Більш того, я запропонував Юрію Болховцю підписати з кожною громадою меморандуми, ну, як ми це робили на попередній моїй посаді, я підписував меморандум про наміри, і ми там чітко прописували, ну, що ми робимо, в тому числі. Що вам відомо, підписані вже такі меморандуми чи ні? Наскільки я знаю, ні, але обіцянка така є. Тут же меморандум, це воля двох сторін. Ми рухаємося далі. І прошу вас трохи коротше відповідати, тому що запитань багато і ще багато, про що нам треба поговорити. Наступне запитання від Людмили Леонтієвої. Вона запитує, чи чекати на віялові відключення електрики у селах і невеликих містах Чернігівської області? Пані Людмила, шановні глядачі, все буде залежати від того, яка буде ситуація на енергоринку. Я на сьогодні такої загрози не бачу. Якщо вона з'явиться, держава, я так думаю, буде реагувати адекватно. Поки що підстав для віялових відключень немає. Такої критичності я не бачу. Далі є запитання від Олександра Березовського. Він запитує і пише. Дуже сумна ситуація із затримками виплат з безробіття. Виплати затримуються на 2 місяці, хоча пріоритет у бік людей, котрі опинилися у важкому становищі. Включіть у свій план, будь ласка, Чернігівська обласна служба зайнятості, Падалка Лідія Васильівна, директор. Ну, напевно, це звертання до неї. Це звертання до мене. Я включу у свій план роботу з центром зайнятості на цьому тижні. Я обіцяю подивитись на це питання. Про Новгород-Сіверське запитання від нашого глядача від Кром, так підписаний дописувач. У Новгороді-Сіверському медична сестра у ковідному відділенні отримує мінімалку, де обіцяних 300%. На конгресі, який був останній в місті Одесі, президент України наголосив на необхідності дотримання доплат 300% для медичного персоналу, який задіяний в ковід. І, відповідно, зараз Міністерство охорони здоров'я вживає всіх заходів для цього, щоб ті виплати були. Коли вони будуть? Коли в області їх отримають лікарі? Ми працюємо зараз з міністром, з профільним. Там якраз це питання на стадії вирішення. Насправді, ми отримуємо ці виплати, але не всі, на жаль. Я це змушений констатувати, не всі. Не всі. Ми рухаємося далі, трошки відійдемо від проблем області, пане В'ячеславе, і поговоримо про політику. Центральна виборча комісія призначила проміжні вибори в 206 окрузі на 27 березня 2022 року. Чи розглядаєте ви для себе можливість брати участь у виборах? Ні. Не розглядаєте. Ні. А якщо вас про це попросить президент Володимир Зеленський? Я залишусь працювати головою Чернігівської обласної державної адміністрації. Якщо президент Зеленський буде не проти. Ну, ми вже заговорили про політику. І наступне запитання. Які у вас стосунки із Чернігівським міським головою Владиславом Матрошенком? На сьогодні їх характеризую як робочі. А з головою обласної ради і з депутатським корпусом обласної ради? Теж робочі. Дивіться, насправді це те, про що я казав в своєму першому інтерв'ю і декларував на всіх співбесідах. Ми маємо бути один з одним партнерами. Ми маємо, обласна влада має розвернутися до місцевого самоврядування обличчям. Я спілкуюся з головами ОТГ, я спілкуюся з депутатським корпусом. Я вважаю, що у нас на сьогодні ефективна співпраця з Оленою Дмитренко. Тобто, я вважаю, що ми створили всі умови для того, щоб рухатись ефективно, спільно.
Вчора на сайті Єдиного державного реєстру декларацій з'явилася декларація Костянтина Мегема як претендента на посаду першого заступника голови облдержадміністрації. Костянтин Мегем працював разом з вами в «Укргазвидобуванні» і в благодійному фонді «Малюй майбутнє». Поясніть, будь ласка, чому саме він? Тому що він професійна людина. Професійна, надійна, порядна людина. Чому саме? Ну, на сьогодні ми сформували вже всіх заступників. У мене лишилось два заступники, які якраз зараз проходять стадію погодження. Чи вистачить пану Костянтину досвіду професійного і фаховості от в роботі саме на посаді першого заступника? Його невеликий досвід, навіть відсутній, я би сказав, в органах державної служби, але він точно фахова людина, ми багато про це з ним говорили, він у мене радник, і ми вже якийсь період часу, певний, так, рухаємось разом. Тобто він зараз працює в області? І він зараз працює ще в «Укргазвидобуванні», але у вільний від роботи час ми спілкуємось по всіх проблемних питаннях. Більш того, навіть я десь прислуховуюсь до тих ідей, які він пропонує реалізувати. Мені вони подобаються. Говоримо про вашого першого заступника. Є запитання від Наталії у Вайбері. Вона запитує, чому так довго не було у вас першого зама, бюджет на носі, і це основне завдання губернатора, вважає пані Наталія, прийняти бюджет. І чи не хвилюєтеся ви, що тривала відсутність профільного зама якраз і позначиться на якості бюджета і його прийнятті в обласній раді? Я розглядав декілька кандидатур на першого заступника, тому, можливо, це питання трошки затягнулося. Після того, як я визначився, ми його запустили зараз на погодження, він проходить відповідні погодження. Щодо того, що прийняття бюджету – це основне завдання губернатора, ну, голови обладміністрації, так, але це не тільки завдання голови обладміністрації, це спільне завдання і депутатського корпусу обласної ради. Ми тут спільно, повторюсь, будемо питанням бюджету працювати. Ну і пані Наталія ще уточнює, те, що довго не був призначений перший заступник, чи не позначиться на документ? Не позначиться. Я маю бізнес-освіту в тому числі. Ми маємо фахового керівника фінуправління на сьогодні, який відновився на роботі і працює. І, відповідно, маємо діалог, як я вважаю, ефективний з депутатським корпусом. І я дуже дякую за це депутатам обласної ради. І я впевнений, що ми бюджетний процес пройдемо. Також ми хочемо звернути увагу на ще одне кадрове питання. І спочатку пропоную подивитися сюжет для кращого розуміння ситуації. Чернігівський окружний адміністративний суд виніс ухвалу про те, що заступники голови Чернігівської облдержадміністрації порушили законодавство про працю, відсторонивши від посади керівника обласного управління охорони здоров'я Петра Гармаша. Суд розглядав позов Гармаша до облдержадміністрації про його незаконне відсторонення від посади на підставі трьох дисциплінарних проваджень. Відбувся судове засідання, де нам вдалося довести абсурдність проведення самого провадження, підстав його проведення, висновків комісії дисциплінарної, і суд скасував дане розпорядження колишнього голови облдержадміністрації, визнав протиправним його. За словами адвоката Миколи Торбєєва, звільнитися самостійно ще рік тому Петру Гармашу пропонувала заступниця голови облдержадміністрації Жанна Шерстюк. Він відмовився. В подальшому йому було повідомлено, що якщо він добровільно цього не згодиться, то будуть проти нього порушені дисциплінарне провадження, перевірки і так далі. Як сказав Микола Торбєєв, одне з проваджень проти Петра Гармаша порушили через доповідну Жанни Шерстюк про 740 мільйонів збитків, яких, згідно з актами ревізії аудиту, могли завдати бюджету в управлінні охорони здоров'я. Нині, за словами правозахисника, всі провадження проти Петра Гармаша закриті. Пане В'ячеславе, отже, Петра Гармаша зараз звільнено за згодою сторін. І поясніть, будь ласка, це було ваше рішення звільнити Петра Гармаша? Петро Петрович прийшов з заявою. На звільнення? На звільнення. Раз в третій або в четвертий за ці три місяці. Відповідно, ну, ми поговорили, і я цю заяву задовольнив в такому форматі. Щодо коментаря того, що ми побачили сьогодні по ухвалі, дивіться, там дійсно було дві дисциплінарки, по одному вже тривав судовий процес, друга, що було у мене час для того, щоб застосувати дисциплінарне або не застосовувати. Відповідно, я подивився матеріали, в тій дисциплінарці я не побачив змісту
порушень, відповідно, що я не застосовував дисциплінарну відповідальність, і ми з Петром Петровичем продовжили працювати. По цьому конкретному ситуації, ну, я не хочу коментувати і не можу коментувати там ухвалу суду, але ну, з тексту ухвали ми ж бачимо, що вона базується на показі одного свідка. Тому я так думаю, що ця ухвала буде оскаржена, і, ну, відповідно, і Жанна Шерстюк, і там Олена Бойко, здається, в ній, так, друга. Я так думаю, що вони будуть її оскаржувати. Тому тут ну, а щодо нинішньої, ну, Олена Бойко вже не працює в облдержадміністрації, а щодо нинішньої заступниці голови Жанни Шерстюк, чи проводили ви службове розслідування, чи просто будете подавати апеляцію, оскаржувати це рішення в суді? Ну, це не ми подаємо, це вона може подати або не подати. Дивіться, з Жанною Володимирівною ми дивились на один на одного місяць. Вона, як всі заступники, написала заяву про припинення повноважень, я їй запропонував місяць попрацювати, подивитись один на одного. І потім поговорити. Ми попрацювали, я ставив завдання, вона їх виконувала. Я вважаю, виконувала якісно, і через місяць я її запропонував залишити за цю посаду. Відповідно, ми там ще зробили певну реорганізацію, забрали від неї ЖКХ, забрали від неї мобілізацію і віддали повністю гуманітарні всі функції. Відповідно, за що вона... зараз відповідає Жанна Шерстюк? Медицина, освіта, культура, соціальний захист. Ну, це і ви бачите її далі в своїй команді? Я її бачу в своїй працювати. Команді. Ми місяць, кажу, попрацювали, і я їй запропонував залишитися. Є запитання у нашого глядача Олександра Гашпара, яке стосується також пані Жанни Шерстюк. Він запитує, чому Жанна Шерстюк, яка була призначена на посаду заступника голови попереднім керівником Чернігівської облдержадміністрації, не склала свої повноваження перед новопризначеним головою, як того вимагає імперативна норма статті 10 Закону про місцеві державні адміністрації. Так, тільки що про це відповів. Вона склала свої повноваження, але моє було право або залишити її, або прийняти складені повноваження. Відповідно, через місяць я прийняв рішення і запропонував залишитись, подивившись на результати її роботи, зокрема. Тобто претензії до пані Жанни, до її роботи немає? Професійно немає. Ті питання, які є, які сьогодні ми дивились, ну, хай там визначається суд, насправді. І повернемося до ситуації в управлінні охорони здоров'я. Чи є вже у вас претендент, людина, яка може очолити управління охорони здоров'я? Ми оголосили конкурс, ну не ми, а управління. Є кілька кандидатів, як на мене, які можуть там взяти участь. Я не хотів би зараз казати прізвища, але, звісно, йдуть і консультації, і переговори. Це місцева людина, 100%, і це фахова людина, це людина з медицини, з медичної сфери. Коли буде проведений конкурс і вже можемо очікувати на ми оголосили, здається, там місячний термін. Тобто, от як Петро Петрович пішов, це у нас тиждень пройшов, що, ну, мабуть, два тижні, я зараз... Тижні 2-3 і вже ну, буде... Ну, 2-3, два-три тижні, я думаю, що ми побачимо і учасників, і за результатами співбесіди будемо визначатися. Наступне запитання стосується управління капітального будівництва облдержадміністрації. Ви доручили відділу внутрішнього аудиту ОДА у термін з 22 листопада до 22 грудня 2021 року провести плановий внутрішній аудит. Тут довге формулювання, але мова йде про капітальний ремонт із застосуванням енергозберігаючих технологій Чернігівської дитячої обласної лікарні. І поясніть, будь ласка, навіщо аудит, чи є питання до того, як проводилися роботи? Дивіться, тут питання якраз на цьому прикладі, а це не досить вдалий об'єкт, насправді. Якраз аудит має, знову ж таки, виявити ризики, подивитись на ті внутрішні процеси, які відбуваються в управлінні. Для чого мені особисто ці аудити? Я маю розуміти результати аудиту процесів, які відбуваються, і як ці процеси можна перебудувати, щоб вони були ефективними. Ну і, звісно, виявити ризики, щоб потім їми управляти. От це аудит плановий після того, як вони завершили аудит управління охорони здоров'я. Ви вже 100 днів попрацювали в облдержадміністрації, подивилися, як ви самі говорите, на роботу і заступників голови облдержадміністрації, і на роботу керівників департаментів. Які кадрові рішення готуєте? На сьогодні ми завершуємо формування заступників, команди заступників. І попереду ще перегляд кількох управлінь. Зараз не хочу про це говорити. Ну чому? Це цікаво. Але буде. Яких саме управлінь? Ну, ми дивимося на ефективність, зараз командою дивимося на ефективність кількох управлінь. Чи буде це стосуватись керівників? Я думаю, що ні.
керівники тут можуть розслабитись трохи. Це буде більше стосуватись якраз того функціоналу, який виконують співробітники. Я вважаю, що ми маємо повністю переформатувати підхід до роботи. Обладміністрація немає і підрозділи не мають бути статистами. Стат управління у нас, слава Богу, є, і воно працює якісно. Чи означаєте, що ви говорите зменшення кількості працівників, що, можливо, будуть скорочення, і ви переглянете кількість людей, які там працюють? В тому числі не виключаю такого. Я не кажу, що це буде, але я цього не виключаю. Ми зараз дивимося на процеси, знову ж таки. Скільки у вас триватиме цей процес? От що ви переглядаєте роботу керівників і самих управлінь, і департаментів? Ну, я думаю, там 2-3 місяці ще. Ще 2-3 місяці. Ну, це є, просто цим не можна займатися постійно, на жаль. От, тому я думаю, що кілька місяців ще буде. Ми приділимо з вами увагу ще запитанням із Фейсбуку. Запитує наш глядач Андрій Рибалко. Він пише, що є великі проблеми в Бобровицькому районі з приводу видачі земельних ділянок для учасників АТО ООС. Великі схеми корупції з місцевою владою. Візьміть, будь ласка, на контроль, поки ми захищаємо країну. Слава Україні! Пише Андрій Рибалко. Да. Дякую, Андрію. Дуже приємно отримати від нього коментар, ми знайомі, спілкуємось. Якщо є якісь факти корупції, будь ласка, у нас є правоохоронні органи, і є я, який готовий теж прийняти ці звернення по фактам. Я думаю, що я більш детально поспілкуюсь. У нас на сьогодні призначений новий голова агропромислового департаменту, у нас новий профільний заступник. Ми на сьогодні дуже багато, насправді, землі і документів попіднімали шухлядок, які там лежали дуже багато місяців. Чомусь. Не буду коментувати, чому. І вважаю, що наразі робота налагоджена ефективно. Якщо є якісь питання по Бобровицькому району, я записав. З Андрієм окремо поспілкуємось. Якщо є якісь сигнали, будемо реагувати. Далі ми поговоримо про програму «Велике будівництво». На сайті облдержадміністрації розміщено ваш звіт «Роботу за 100 днів». Там вказано, що на початку серпня рівень реалізації проєктів «Великого будівництва» в області становив 12%. І у звіті написано, що серед причин – це помилки у проєктно-кошторисній документації, їх низька якість і затягування з оголошенням тендерів. І також написано, що облдержадміністрація фактично дистанціювалась від роботи з підрядниками. Також нижче йдеться про те, що ви особисто побували на всіх об'єктах, і зараз рівень виконання об'єктів великого будівництва становить 65%. Вже 70. Уже 70. Як могло статися, що процес відбувався низькими темпами? Ну, 12 і 70 – це велика різниця у відсотках. По-перше, є же час, ми розуміємо. Я ж не буду казати, що прийшов там Чаус, махнув рукою, і було 12, стало 70. Є все одно, станом на мій прихід, будівельні роботи були розпочати, і є ж органічний процес будівництва. Да? Але я вважаю, що якщо б ми не втрутились, то зараз би цей показник був би на рівні 35-40%. Не більше. Яким було ваше втручання? Ви виправляли проєктно-кошторисну документацію. Що саме? Біди дві. Біда перша – низька якість ПКД, проєктно-кошторисної документації, що вже після тендерів переходить в її постійне коригування. Це дуже уповільнює час, і відповідно цього робити не можна. Хто це контролює? Яке управління, який департамент? Управління капітального будівництва. Управління капітального більш будівництва. Більш того, на сьогодні є проекти, які реалізуються місцевими бюджетами. І управління капітального будівництва, яке раніше абстрагувалося від цих проєктів, казало, вибачте, це там не наше. Я кажу, ні, хлопці, ви відповідаєте за якість всіх проєктів, всіх об'єктів, які реалізуються на сьогодні в області. Тобто на сьогодні, на 22 рік, у нас заплановано 16 об'єктів Велбуду. Частина з них місцевими, всі проекти на сьогодні проходять попередній аудит в управлінні капітального будівництва. Я вважаю, що фахові люди мають дивитись на ці проекти. Що робити надалі? Надалі ми маємо формувати такі технічні завдання на проєктування, щоб до нас виходили якісні проєктанти, насправді, і робили якісні проєкти. Ну, а поясніть, будь ласка, ті люди, от які допустили, що низький рівень підготовки проєктно-кошторисної документації, чи понесли вони відповідальність, чи працюють вони і зараз в управлінні капітального будівництва? Частково так, частково ні. Ключові – ні. Ми змінили керівника, прийшла фахова людина, яка знається і на проєктно-кошторисної документації, і на юридичному супровіді цих питань, найголовніше на сьогодні.
Тому на сьогодні там теж іде ротація. Друга частина, про яку я не встиг сказати, це якраз підрядники, це спілкування на майданчиках, це спілкування з замовниками, а замовниками там багато, там є лікарні, органи місцевого самоврядування. І чітка дорожня карта з часом, в часових межах, що ми там виправляємо, що ми робимо. Ті люди, які допустили погану підготовку ПКД, проектно-кошторисної документації, чи понесли вони відповідальність? Чи ви просто з ними розпрощалися і все? І чи передбачена взагалі відповідальність? Ну, дивіться, ключових людей там, які були, нема. Тут питання ПКД – це ж питання закупівлі послуги. Да? Як прописали в технічному завданні, так і купили. Да? Тобто тут питання якраз якісно прописати технічне завдання для того, щоб отримати якісний продукт на виході. Щоб потім ми його не перероблювали там 3-4 рази протягом будівництва. Ну і 70% ви досягли за рахунок того, що змінили людей, які працюють змінили в управлінні капітального будівництва. Змінили підходи. І знову ж таки питання тут же ж до тієї самої комплексності. Це та амбулаторія, про яку я на початку казав. Коли вона рік стоїть, не включена і не приймає людей, тому що там нема елементарної електроенергії. І нікому це не треба в області. В своєму першому інтерв'ю ви говорили, що у вас є інвестиційні проекти, і що про них більш конкретно можна буде говорити вже за кілька місяців. Чи вже ці кілька місяців пройшло, чи можете ви конкретизувати? На які інвестиції може очікувати Чернігівщина? У нас є кілька десятків напрацювань, але інвестиції люблять тишу. Давайте я буду говорити про результати. От коли вони будуть, я думаю, це скоро ми там будемо, перші ластівки вже будуть, я готовий окремо спілкуватись, окремо зустрітись і проговорити, приділити час якраз блоку інвестицій. Запитання, яке вам сьогодні найчастіше ставлю, це коли? Коли ми зможемо почути про перші результати? Давайте після Нового року поговоримо. Після Нового року вже на щось конкретне можемо очікувати в галузі інвестицій. Ми зараз проводимо багато перемовин, проводимо багато форумів міжнародних, Японія, країни Прибалтики, Сполучені Штати будуть у нас скоро. І багато прямих контактів з інвесторами. Я думаю, що якраз і команда підсилена на сьогодні, яка заточена на залучення інвестицій. Я сподіваюся, що ті всі перемовини, що у нас є, що вони от там найближчі кілька місяців вони будуть вже давати результат. А ви сказали, команда підсилена. Це йдеться про департамент економіки? Ну, у нас є профільний заступник Іванов, у якого один з напрямків – це залучення інвестицій. У нас є на сьогодні, до речі, минулого тижня призначений Тройна Василь, який був головою Чернігівської райдержадміністрації, головою, керівником зараз патронатної служби, з спрямуванням виключно на інвестиції. У нас сьогодні є кілька громадських організацій, в тому числі і міжнародних, з якими ми напряму спілкуємось по інвестиціях. У нас важка область, і прикордонна, і ризикова, це ризиковий бізнес. Але те, що я бачу, я вважаю, що ми через кілька місяців про результати поговоримо. Добре, ми будемо слідкувати і тоді зустрінемося в цій студії. Далі нам хочеться поговорити про ситуацію в Ічні, а саме про компенсацію постраждалим. Обласна рада виділила 1 мільйон гривень з обласного бюджету на допомогу людям, які постраждали під час вибухів в Ічні. Проте за цей час гроші досі не надійшли. І в ефірі з депутатами обласної ради ми порушували це питання, і тоді прозвучала інформація про те, що причина у департаменті фінансів облдержадміністрації, адже його попередня керівниця Ірина Козиренко не попередила депутатів, що це рішення про виділення мільйона суперечить бюджетному кодексу. Яка ситуація станом на зараз? Чи взяли ви це під свій особистий контроль? І як можна розв'язати це питання? Дивіться, ситуація рівно така. І про це питання будемо найближчим часом спілкуватися з департаментом фінансового, з керівником фінансового департаменту. Він отримав вже доручення відповідне. Чи встигне Валерій Дудко, нинішній керівник департаменту, вирішити це питання до кінця цього року? У мене є питання, що ми можемо не встигнути. Що буде тоді? Чи будете ви тоді розмовляти з обласною радою про те, щоб виділили цей мільйон і наступного року? 100% будемо розмовляти, ми знаходимося в постійному діалозі. Ну, і діалог зараз конструктивний.
Ну і на завершення, пане В'ячеславе, сьогодні ми в ефірі говорили про ваші 100 днів роботи. Зважаючи на те, який зараз стан справ області, якими ви бачите три сфери вашої діяльності, де потрібно в першу чергу ваше втручання і ваш контроль? Можливо, три ваших завдання на найближчі півроку. Давайте вже більше брати проміжок часу. Медицина. Що саме конкретизуйте? Якісні, доступні послуги. Ми не маємо створювати бар'єри для людей. І ми маємо забезпечити все, щоб послуги були якісними. Бар'єри, я зараз скажу про ті випадки, якраз коли ми заходимо, платимо якісь гроші якомусь адміністратору, або є якийсь запис, у нас люди мають отримувати доступ до якісних послуг. Відповідно, усилення, підсилення матеріальної бази, зокрема, лікарень. І тут ми маємо співпрацювати плотно з Міністерством охорони здоров'я в цьому напрямку. Друге питання – інвестиції. Це казав, кажу. Третє питання – розбудова інфраструктури. Що ви маєте на увазі? Все – і дороги, і інфраструктуру. От ми сьогодні не зачепили питання, наприклад, закриття шкіл, а воно болюче насправді, про це можна там довго розповідати. Але ми не маємо отримати ситуацію, коли ми закриваємо школу або дві школи, але у нас відсутня дорога до опорної школи. Як я поїхав на одну з громад 1 вересня, не будемо казати на яку, на лінійку, все було добре, прекрасно, нормальна школа, ремонт, автобус подарували. А потім ми поїхали в школу, яка визначена опорною для шкіл, і в яку діти добирались з батьками 2 години і викладачі. Тому що елементарно відсутня дорога. Зараз вона там вже є, та дорога, але її не було. Тому от розбудова інфраструктури, у нас траси не тільки Київ-Чернігів і там траса до Батурина, да? У нас 4700 кілометрів. Тому це дороги і це інфраструктура, це садочки, це лікарні, це школи. Пане В'ячеславе, як ви можете вплинути на те, щоб школи не закривалися? Адже зараз це більше повноваження органів місцевого самоврядування. Дивіться, це повністю повноваження органів місцевого самоврядування. І тут не питання, закривалися, не закривалися. Розумієте, школа закривається не просто так. Школа закривається, тому що у нас в таких школах кілька учнів, і у нас викладач, вибачте, касир, прибиральниця, матрос в одному обличчі. Вона викладає хімію, математику і трудове виховання. Такого бути не повинно, тому що наші діти мають отримувати освіту якісно. Тому закриватися вони будуть. Минулого року це було, цього року, точніше, 77 шкіл. Як буде наступного громадам вирішувати? Але я зараз не про закриття шкіл, я про те, що ми, коли закриваємо школу, то ми маємо дати кусок дороги і автобус для того, щоб наші діти по нормальних дорогах безпечно їздили в нову школу свою. Я зараз про це, про розбудову інфраструктури. І на завершення останнє запитання від нашої глядачки Валентини Огієнко. Вона запитує, запитання довге і російською, що ви зробили для сохранення і розвитку торфобрикетних заводів? Це саме дешеве альтернативне топливо для населення школ, садиків, медпунктів. Колектив Смолинського заводу обратився к вам, но ви колективу даже не дали відписку, а від це робочі місця і налоги області. Ви не слышите людей, пише пані Валентина. Будь ласка. Уважаемая Валентина, я не хочу давать отписки. Это первое. Встречаться с людьми... Ну, смотрите, до меня еще 4 председателя областных... Мне украинскую краще, давайте ну, звичайно, я перейду. Ну, звичайно, да, украинскую. Да, до мене ще 4 керівника області зустрічалось з колективом Чернігів-Торфу. Що змінилось на сьогодні? Тут не питання особистої зустрічі, тут питання, щоб ми напрацювали механізм виходу з цієї кризи. А яким ви його бачите? І декілька варіантів. На сьогодні мій заступник уже першу робочу зустріч минулого тижня, здається, провів. Там є 2-3 варіанти розвитку подій, і далі ми будемо створювати робочу групу і рухатись. Але ну, тут знову ж таки питання особистої зустрічі. Так, ну, у мене є графік, але він щільний, повірте, 24/7 зараз. І зустрітись для того, щоб зустрітись, ну, це не вирішення питання. Тому питання Чернігівторфу на сьогодні на контролі. На сьогодні ми розпочали вже насправді по цьому питанню дуже таку роботу, як на мене, широку. Дякую. На цьому будемо завершувати. Да. Дякую вам, пане В'ячеславе, за участь в програмі.
Переглянути цей ефір ви можете на нашому сайті cn.suspilne.media. Також подивитися випуски програми «Сьогодні головне» і, зокрема, спілкування з В'ячеславом Чаусом ви можете на нашому YouTube-каналі «Суспільне Чернігів». Ну, завершуємо. Дякую вам за увагу. На все добре.